Чергова поразка. Баскетболісти Дніпра знову поступилися гравцям клубу «Київбаскет» у чемпіонаті України. Підопічні Дениса Журавльова впевнено розпочали гру і довгий час лідирували у матчі. Втім, на останніх хвилинах поєдинку здали позиції. Детальніше про битву титанів українського баскетболу розкаже В'ячеслав Куліш. Українське дербі краще розпочали баскетболісти Дніпра. У першій чверті ігрова ініціатива була за ними. Гості краще діяли у нападі і у трисекундній зоні. Натомість у другій чверті матчу ініціативу перехопили лідери «Київбаскету» Владислав Коренюк і Брендон Янг. Завдяки їхнім зусиллям господарі змогли не тільки вирівняти ситуацію на ігровому майданчику, а й вийти вперед із рахунком 37-34. Всі налаштовувалися на гру, грали агресивно. Друг за друга була сьогодні, були єдиною командою, і заради цього ми виграли гру. Вирішальним у поєдинку став заключний період. На останніх хвилинах чи не кожен кидок гравців київської команди влучав у кошик суперника. Дніпрянам вже не вистачало агресії в діях та більш злагодженої командної гри. Тож у підсумку 86-73 перемога дісталася киянам. Во второй половині просто пропала агресивність. Ми перестали агресивно грати в защиті. Ми чекали, що буде робити команда суперника, вместо того, щоб робити те, що ми договорились делать всю игру. И мы провели всю игру, если учесть там по качеству, по потерям, по ассистам, потому как команда играла друг для друга. Ну, очень хорошие, скажем так, все 40 минут. Конечно, игре никогда не обойдется без спадов. Главное, чтобы эти спады были, как я называю, такие маленькие волны, чтобы не было эти американские горки. Наступний матч дніпряни проведуть вже сьогодні, 11 лютого. Їх суперниками буде команда з Тернополя. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».